Друзі, вибачаюсь, доброго ранку, добрий вечір. Так, ну що, друзі, доброго вечора вам. Зараз знаходжусь біля відділення поліції номер 3 Стрийського РУП. Іду запитатися в наше відділення, де ж пропали мої заяви, де ж пропали мої клопотання. Ну, поки ще робочий час, ідемо питати. Добре. Добрий. Я по старому питанню, по клопотанню, я хотів ознайомитися з справою кримінальним провадженням, де я потерпіли потребу. І друге, по заяві, який я ще 26-го подавав поліцію, то, що ми минулого разу з вами ніяк не могли її знайти. 27-го числа. Ой, перепрошую. Так. Давайте ми зразу вияснимо. Зараз поки ще робочий час. Справді, у вас зараз робочий час. Добре, я за собою взяв ту заяву, яку я подавав. Так, Стрийський РУП на відмову у наданні відповіді на журналістський запит. І зразу ознайомитися з справою, з кримінальним провадженням, подавав клопотання по тому, що вже відкрили по щуру. Зуні добре. Так, ну що, друзі, прийшов час. Зараз я цей ефір, вийшов в ефір показово, спокійно, без емоцій, без якоїсь. Я подавав клопотання? Ні, за клопотання то. Заяву я подавав 27.01. Тоді було другий раз, то тоді якраз 27-го було, так? Тоді я подавав заяву 27.01. Вона пропала, ми з вами вияснили. І я 17.02 подав інформаційний запит, де пропала моя заява. Хто її отримав, хто її підписав, хто її веде. Значить, ви знаєте, що 2.02 Львівська прокуратура по щуру в справу, постанову Дребота скасувала. Я подав 11.02 клопотання про ознайомлення з кримінальним провадженням. Чому? Зараз буде. По вашому клопотанню треба сказати, що він вас викликав на 23 число, тоді він буде вас ознайомлювати. Він зараз є тут, я хочу зараз. Він є тут, але він має іншу роботу. Тому що він вас сьогодні не прийме. Ну, дивіться. Я подавав клопотання про те, щоб мене повідомляти в телефонному режимі. Він минулого разу в ефірі сказав, що він буде мені телефонувати. Він що, обманює? Ну, я це взагалі я це. Я не є його на керівник, я не можу. Ну, ви розумієте, пам'ятаєте ефір? Я його повідомив, він мені то сказав. Я вам той. В мене телефон не відключався. Ми домовилися з ним, що. Я вам говорю, що. То, я ще не отримав. Казав. Добре, в нас коли буде? Чому я ще не отримав? Сьогодні. 23 буде післязавтра, так? Чому я ще не отримав? Я хочу сьогодні. Яка різниця 23? Давайте сьогодні я ознайомлю. Я знову ще раз поясню. Ну він обманщик, давайте тоді заступника начальника. Зараз. І або начальника. Я хочу знати, де ті заяви пропали і чому Дребот не ознайомлює. Заступника начальника якого? Захарчина, або начальника. Нема різниці. Або начальника Марочка. Він зараз і відео саме кримінального. Не вас зараз не приймуть. Не приймуть. Добре. Давайте шукайте де, канцелярію, чи прийшов 27-го числа, чи моя заява прийшла сюди. 27-го. Так. 27.01 я подавав 27.01 я подавав заяву, скаргу. Перепрошую, інформаційний запит. І що не розглядає, що мені не надали відповідь Сколівська міська рада. І та заява тут пропадає. Я подаю зараз уже 17-го числа. Хто отримав? Зараз поки що немає. І зараз ще їх запитаю. Тому що, я перепрошую, 26-го ви отримали, ви мені тоді казали. Я би хотів зараз, це по Славському Галцілісу. Я би хотів знати, хто веде справу. Зараз хочу зустрітися з тим слідчим. Чи хто веде справу даної заяви. Тобто ви мені маєте зараз сказати, подзвонити, сказати, що я і тут, я хочу знати згідно цієї заяви. Тобто заява назбиралася, поліція не відповідає, поліція не реагує. Я не розумію, що відбувається. Пан Шляховський, ви бачите, що відбувається в вашому відділенні поліції? Я цього не бачу. Тут повний бардак.
Чергові кажуть, що не приходило. Кажуть, що електронна адреса львівська. Я зараз перед ними зайду на сайт і... Оця це не є черговою частиною. Ви ходіть зразу, покажете мені, яка ваша... Тоді зараз ми зайдемо на сайт, подивимося, яка у вас електронна адреса. Заходимо ми зараз на сайт. Покажіть, яка у вас електронна адреса. Але ж ви приймаєте і Древот мені надсилав по тій електронній адресі. А, ні, не чергова, але вашого відділення. Все. Ні, не чергової. Це є правильно. Де приймається вхідна кореспонденція, так? Так. Документація. Туди, куди ви направляли. О, ну давайте, дивіться, щоб зараз робочий час закінчився, йдемо до тої жінки, чи вона отримала. Зараз йдемо, зараз я до неї. Давайте, не затримуємо час. Назбиралося... Тьма тьменна. Цілий січень ні одної відповіді. Пан Шляховський, я не розумію, що відбувається. Що відбувається зі Сколівським відділенням поліції? Начальник від мене ховається. Заступник не знає. Один раз зустрівся, я б хотів ще раз зустрітися. Ну, один заступник поки що. Чергові кажуть, їм не приходило. В них немає у вхідному журналі. Я не розумію, що відбувається. Заяви пропадають, інформаційні запити не відповідають, на клопотання не відповідають. Ходіть. Сливо, Іван. А цей чоловік ще працює той? Сома чи? Він працює? Ні. А що він тут робить? Заходив до слідчого. Сомар це і є наш колишній москальовий поліцейський. Доброго дня вам. Добре, я вас не знімаю. Не хочете? Все, я вже вас не знімаю. Виключаю. Я вже, ні, я зараз веду примутри, я не можу, а як ви думаєте? А що, що ви хочете? Я вас не знімаю, я себе знімаю. Добре, скажи, що ти. Значить, давайте так, розбираємося. Ну давайте, задавайте питання. Щоб я, задавайте питання. Ви хочете виясняти. Добре. Значить, дивіться. 26 числа я на електронну адресу вашу skole@lv.ndru.gov.ua відправляю заяву про відмову у наданні відповіді на журналістський запит. Вона до вас надійшла? Дійшла. Ну слава Господу Богу. То що в мене прислаєш, в мене все приходить. Добренько. Ти щось проти мене маєш? Ні, я просто зараз прийшов розібратися. Дивись, Явлік, 27.01. Так, бачиш? Так. Щодо відмови у наданні відповіді на запит Славського Галсиліс. Воно? Ні, це Славський Галсиліс. А ще Сколівська міська рада була. Міська рада то була інша. О, ні. От бачите, чому я сюди прийшов? Славський Галсиліс ми розібралися. Ви зразу передали це черговому. Ні, це міська було... Міська рада теж була. Чекай. Це зразу... 14.02 міська рада. Є. А чому 14? 14.02 ми з вами писали заяву про злочин. І я просто подав, що я ту заяву подав. Що я подавав її 27. Володя, я все роздруковую, кожен твій. Що було, я все роздруковую. Наче не було. Я дивіться, ну добре. 14 числа, добре. Я повторно надіслав уже 14 числа. Ви це роздрукували? Так, о. По Сколівській міській раді, так? Є. Добре, ми будемо розбиратися, чому 27-го не було. А 14-го було. Не було. Але я можу зараз, в мене є по електронній адресі, зараз 27-го числа. Давайте ми зараз з вами зразу глянемо. Ну зараз просто в мене нема, бо зараз дівчата вийшли і кабінет закритий. Ні, давайте зараз поки ще, ну, мусимо відкривати, бо то зараз мусимо розібратися. А давай зараз комп'ютера, дівчата пішли, кабінет закритий. А де які дівчата? Що, вони не вже робочий час не закінчився? Тому що до слідча вона поїхала, вона тут... А що, а хто, вона приймає чи ви приймаєте? Я приймаю, у мене тут комп'ютер немає, бачу, Володя. Ні, я вас все прекрасно розумію, давайте ми мусимо розібратися, тому що, ну, воно бардак. Ви цього точно не було, бардаку немає, кожен провіряє пошту. Так, надіслані. Зараз ми надіслані. Я кожен провіряє пошту. А тепер я зараз свою відкриваю електронну адресу. Я кожен провіряю. Так. 27 числа
Про відмову у наданні і про відмову є Славський Галсиліс. І друге є. Во є. Відкриваємо. Відкриваємо. Завантажується. Відкриваємо. Так. Сколівська міська рада. Ну, тепер дивіться. Я це відправляв 27 січня. Давайте я зараз отак покажу людям, бо це наш дивиться Шляховський, щоб розуміли, що тут відбувається у відділенні поліції Сколівському. Так, нажимаємо плюсик. Так. Дивіться, читаємо. Заява про відмову надання відповіді на журналістський запит. Володимир Явдик, 27 січня 2022 року, 23:58, 22 секунда. Шукайте таку годину. Від Володимир Явдик. НРУ, заява про відмову надання відповіді на журналістський запит. Бачите, зараз є три листочки. Я нажимаю, відкриваємо мій запит. Так, відкриваємо мій запит зараз. Так, завантажено. І тепер читаємо. Сколівська міська рада. Так, перепрошую, я нажав на екран. Ну, як так? Поясніть мені. Ну, які ще докази потрібні? Добре, менше з тим. Я виключаю. Ну, щоб я вас не знімав. Добре. Скажіть мені, будь ласка, так, Славський Галсиліс, зрозуміло. Чому нема Сколівської міської ради? Я все ж просто кого не знаю. Я не розумію, що відбувається. Добре. Хто веде Сколівську міську раду? Хто веде Славський Галсиліс? Слідчі. Кому ви передали? Ви пояснювали, тут коли прийшло. Водя, вони дали відповідь, що до них не приходив. Ми просто відписали. Дайте, де я не бачу тої відповіді. Хто веде цю заяву? Вислали. Хто мені? Хто слідчий? Я можу зараз з ним поспілкуватися? Не слідчий. А хто то? То хто дільничих? То Зинич або Ярмолич. Так. Так. То вони відписали, тому що Славський Галсиліс дав відповідь. Що вони не отримали, і ми тобі дали відповідь, що не отримали. Ага, вони, добре, є така, буде, прийде мені відповідь, що вони не отримали. Так, тобто, так. Галсиліс. Але це вже від 14, а це Галсиліс, це Галсиліс. А по Сколівській міській раді? Ще ні. Ну, бо ніби повторно, я вам 14 числа надіслав, так? Так. І ви вже від 14, хто веде? Дамо тобі. Ясно. Від 14 числа, чому вони не приймають, ви ще з ними не зв'язувались, так? Вони ще з 14 числа, вони не могли фізично вам направити. Ну, нині вже 20, ну. 15 днів. Ні, ми розуміємо. Ні, ну то можна 1-2 дні і все. Ні, 15 днів. Можна, але є на розгляд 15 днів. Ну, ви, чому ви дотягаєте до кінця? То я вас розумію. Є на розгляд 15 днів, тому не тим і... Так, значить, що ми вияснили? Сколівську міську раду я 14 числа повторно при вас надіслав, пам'ятаєте? І ви отримали. Я? Слава Богу, бачите як? Але ж є на телефоні в мене, що я відсилав. Я можу дало якісь збільше. Але... Можливо. Я роздрукую постійно. Я кожен дивлюся. По Галсилісу ви не надали мені відповідь. Правильно? Я правильно розумію. Маєш отримати. По Сколівській міськраді ви ще будете отримати. Так. Ще на розгляд. Ще на розгляд. Добре. Все. Вибачайте. Ну, я сам не розумію. Ну, ви розумієте, я чекаю, як не знаю. Все, дякую. До побачення. Так, а може начальник, подивіться, чи в них селек можна нарадити. Там селек. Там іде селек. Зрозуміло. Там селек. Добре, дякую. Бачите, ти там до Дребока, може Дребок це вірний, нехай скаже. Казав, що він вас не буде брати. Що зараз нам знову бігати, літати? Комедії? Ні, ну та чекайте, ну то чого комедії? Ну то ми ж домовилися, він мені сказав. Я зрозумію вас. Ні, ну він обманює. Ви розумієте, він мені минулого разу в ефірі сказав, що він буде до мене телефонувати. Ну може він сьогодні вам надіслав, що буде вам телефонувати, розумієте? Я ж не можу, я ним не командую цього розумієте? Добре, значить заявами ми розібралися. По інформаційному запиту. Скажіть, чи він вам прийшов? 17.02. А якщо Федорна попросить? Давайте. Я не розумію, що відбувається. Я просто надсилаю, воно десь не доходить, якісь збої. На отримання публічної інформації, тобто від 27-го. Вони ще мають відповісти мені. Дребот знову не приймає, знову каже там, що десь 23-го зараз. Він мав до мене телефонувати, якщо ви пам'ятаєте, коли я ознайомився зі справою. Ну, він свого слова не тримає. Дребот сьогодні слідчий, я не розумію. І той Марочканич, начальник, вони просто сьогодні Сколівську поліцію позорять. Тобто не Сколівську, перепрошую, а Національну поліцію України. Де дивиться Шляховський? Чому Шляховський сьогодні на цей бардак
які я кожного дня висвітлюю, з тими лісами, з тими землями. Я відсилаю в різні служби. Що відбувається? Що це за відділення поліції? Чому такий бардак в Сколівському відділенні поліції? Я сьогодні дзвоню на 102, 7.40. Година часу проходить, до мене ніхто не телефонує. Я сьогодні телефоную, в 9 годині мені кажуть, та зараз ми подивимося, щось нема вашого повідомлення. Тут, ой, я перепрошую, в 8 годині. Що це таке було сьогодні? Я не розумію. Є зареєстровано номер 793. Є. Є за його, ото інформаційний запит. Є, ви вже розбирались, так? Так, він є зареєстрований 14 числа тоді, коли надісланий, коли він, так, як говорили, з канцелярії. Ага. Так само зареєстрований 14 числа 793 номер його. Значить, давайте. На даний час він є на розгляд. Давайте мені той тоді... Талон? Талон, давайте мені. Давайте мені той талон. Так, друзі, хто зайшов в ефір, розказую. Прийшов сьогодні я сюди в Сколівське відділення поліції номер 3 з Трейського РУП для того, щоб 27 числа і 26.01 я надіслав заяви, дві заяви в поліцію про те, що мені не надходять відповіді з Сколівської міської ради і з Славського Галсілісу. Значить, Славський Галсіліс прийшло. Вони вже опитали Славський Галсіліс і мені вже десь надали відповідь, що в Славський Галсіліс нічого я не надсилав. Будемо розбиратися. Сколівська міська рада сюди, тобто 27 числа, не надходила заява. Я тепер був в канцелярії. Я надіслав тоді, коли тут писав 14.01, повторну заяву. Вони повторну заяву вже отримали 14 числа. І вже допитали Сколівську міську раду. Ага, не допитали, а вже по Сколівській міській раді зараз вони нададуть ЖО. І я думаю, що от така ось ситуація. По Дребуту. Прийшов ознайомитись. Я подавав 17.01, 17.02 на ознайомлення з кримінальним провадженням. Добрий день. Де я є потерпілим? По Щуру, якщо ви пам'ятаєте. Два рази. Дребут скасовує, два рази прокуратура, два рази він закриває кримінальне провадження, а прокуратура два рази скасовує його постанову про закриття кримінального провадження. Я написав для ознайомлення. Нам дуже всім цікаво, що прокуратура зараз, ми згідно того, що прокуратура зараз скасувала, будемо зараз на Дребута відкривати кримінальні провадження, що він незаконно закриває кримінальне провадження. Дребут подзвонив черговий і каже, що Дребут вже мені надіслав повідомлення на 23 число, післязавтра. А я з Дребутом, якщо ви пам'ятаєте, 4.01 січня я ознайомлюся з кримінальним провадженням, і він мені в ефірі сказав, Володимир Іванович, буду до вас телефонувати. Але він знав, що він вже закрив кримінальне провадження, і він це сказав, знаючи, що вже його не буде, що він телефонувати не буде. Але ми повторно відкриваємо, подаємо до суду, прокуратура скасовує. Він знову порушує наш договір. Він зараз національна, він позорить і принижує національну поліцію, тому що він не має слова. Ми домовилися, що згідно клопотання він мене має повідомляти в телефонному режимі. Ми маємо домовлятися, коли кому як підходить для того, щоб з ним зустрітися. Ні, він знову відправляє, він знову бавиться переписками і каже, що клопотання моє задовольнити. Зараз черговий мені надає ЖО, номер ЖО, то, що вже в Сколівську міську раду, нарешті я 14 числа повторно подавав, то вони зараз мені дадуть номер ЖО. Ну, отак десь, друзі. Понаходили десь, важко, одна заява пропала, ну, нема. Кажуть, що, можливо, збій вночі відбувся, бо я реально вночі відправляв 27 числа. Але... повторно надіслав, і вони зараз ще Сколівську міську раду будуть допитувати. Чому вони мені не відповідають? Я хочу знати, яка зарплата в Романишина. Я хочу знати його повноваження. Я хочу знати дуже багато. Взагалі, ми маємо спілкуватися. Інформаційні запити, так як я не є там депутат, не є можновладець чи посадовець, я посилаю інформаційні запити. Він не відповідає. Натомість, він відіслав до Багнет нації, до наших колег, і вони йому відповіли. Він теж ще їм не відповів. Так, ну що у нас? Є талон, так? Так. Давайте, я вам розпишуся. Право треба.
Ну що, наразі зрозуміло. Добре, він зараз може мені, я зрозумів. Тобто Дребот, зараз ви впевнені, що Дребот зараз зайнятий? Ну так мені повідомив, я його не можу контролювати, то не мої повноваження. Добре, начальства немає, ви кажете, селектор. Селектор на нараді. Зрозуміло. Ну що, тоді вже з вами все. Добре, дякую вам. Підпис. Давайте, підпишуся. А не знаєте, чому сьогодні я позвонив 7:40 на 102 і сьогодні до... А це директор, де той начальник черговий, я хочу з ним. Як він називається? Як називається? Ярослав, можна вас? Ви мені минулого разу казали, що у вас чергова працює. Ви можете подивитися, чи 7:40 було б вам на планшет приходило повідомлення? На планшет приходило? Ні, ну сюди до вас, на дежурну. Чому є? Все, що приходило, все, що дзвонить. Чому? Я ж 9 годині позвонив, мені сказали ваші працівники, що не надійшло, не знаємо. Приходило зміна, яка помінялася 8 годині. Попередні зміни прийшли. Ну, я вас прошу, ви казали, що у вас завжди тут порядок. А то я патрульні не вмію передбачити. Не ваші, чергові. А, ну все зрозумів, вибачайте. Все, дякую вам. До побачення. Все, друзі, ну що? Був я в Сколівському відділенні поліції. Селектор у Марочканича, селектор у заступника. Дребот знову мене не приймає. Будемо зараз знову будемо з Дреботом зустрічатися. Чому він до мене не телефонує? Славський Галсліс відповідає, що інформаційні запити він не отримує, дав відповідь. Сколівська міська рада ще поки що, я повторно надсилав 14-го, ще вони ще Сколівську міську раду не допитали. Все, друзі, так що живемо, працюємо, добиваємося, пишемо запити і правда мусить бути на нашій стороні. Поліція мусить бути з народом. До речі, в нас зараз загострення ніби зі сторони агресора, вже Сколівська поліція, як в 14-му році, добрий день, вже починає возити, начіпляти прапори, що вони є з народом. Пам'ятаєте 14-й рік? Ну, десь так. То так, для загалу вам. Це вам так для загалу. От так. Все, друзі. Ну що, чекаємо наступних подій, наступних ефірів. Дякую, до зустрічі, друзі.